Велике протистояння та сила примирення, історія Якова та Ісава, конфлікти між найближчими людьми – це одна з найдавніших, найболючіших і, на жаль, найпоширеніших проблем людства. Ми бачимо це навколо себе щодня, і подібні сценарії повторюються з покоління в покоління. Брати і сестри, які виросли в одній хаті, ділили в дитинстві іграшки та сиділи за одним столом, у дорослому віці починають судитися через побутові дрібниці, ділять батьківську спадщину, запекло воюють за межі земельних ділянок, руйнують стосунки через будинки чи автомобілі, назавжди стаючи чужими людьми. Навіть успішний спільний бізнес, який мав би зміцнити родину, часто руйнується через гроші, амбіції та гординю, змушуючи рідну кров роз'їжджатися в різні боки з глибокою злобою та образою в серці. Сьогодні цей біль став ще ближчим, масштабнішим і гострішим для багатьох родин. Війна розірвала тисячі сімейних зв'язків. Ми неодноразово чуємо трагічні історії про те, як рідні брати, сестри, батьки чи діти опинилися по різні боки кордону, в Україні та в Росії. На тлі цієї жорстокої війни, під впливом пропаганди та агресії, люди пересварилися настільки, що повністю викреслили одне одного зі свого життя. Вони не хочуть не те що бачити, а навіть чути голос тих, із ким пов'язане все їхнє минуле. Тимчасові, матеріальні чи ідеологічні речі стають глухою стіною там, де за логікою речей мала б панувати безумовна родинна любов. Проте Святе Письмо показує, що ця руйнівна проблема не є новою. Книга «Буття» доносить до нас надзвичайно детальну та драматичну історію двох рідних братів-близнюків Якова та Ісава. Їхнє життя було сповнене запеклого суперництва, підступного обману, смертельної образи та страху, але зрештою воно стало унікальним прикладом надприродного, Божого примирення. Коріння ворожнечі, сочевична юшка та викрадене благословення. Ісав та Яків були абсолютними протилежностями як за характером, так і за своїм покликанням. Ісав народився першим, він виріс майстерним мисливцем, людиною полів, загартованою дикою природою, і за свою силу став улюбленцем батька Ісаака, який цінував дичину. Яків натомість був тихою, домашньою людиною, яка трималася ближче до наметів, проводила час у роздумах і користувалася особливою прихильністю своєї матері Ревеки. Перше серйозне зіткнення між ними спалахнуло через первородство, духовне та юридичне право старшого сина на отримання подвійної частки батьківської спадщини, а головне – на статус майбутнього патріарха, духовного лідера родини та носія Божої обітниці. Ісав, повернувшись одного разу з полювання повністю знесиленим і голодним, виявив дивовижну духовну незрілість. Він зневажив своїм святим правом ради миттєвого фізичного задоволення, продавши первородство Якову за звичайну миску червоної сочевичної юшки. Яків, скориставшись слабкістю брата, закріпив цю угоду за собою. Згодом цей конфлікт переріс у справжню катастрофу. Підкоряючись хитрому та продуманому плану своєї матері Ревеки, Яків пішов на відвертий обман. Скориставшись старечою сліпотою батька Ісаака, який збирався перед смертю благословити свого улюбленого первістка Ісава, Яків переодягнувся в одяг свого брата. Щоб обманути батька на дотик, він обклав свої гладкі руки та шию козячою шкірою, оскільки Ісав був дуже волохатим. Хитрість удалася, і батько вилив своє головне, пророче благословення на Якова. Коли Ісав повернувся з поля і зрозумів, що його знову обвели навколо пальця, його серце закипіло лютою ненавистю. Він затаїв у собі страшний намір зачекати, поки помре батько, а потім жорстоко вбити свого рідного брата Якова, щоб помститися за втрачену долю. Хронологія втечі та життя у Лавана. Рятуючи своє життя від смертельного гніву Ісава, Яків за порадою матері змушений був негайно тікати на її батьківщину, до свого дядька Лавана в далеку Месопотамію, в країну Харан. За допомогою біблійної хронології та подальшого зіставлення років життя його сина Йосипа можна обчислити вражаючий факт. На момент цієї панічної втечі Якову було вже приблизно 77 років. Це був не молодий хлопець, а зрілий чоловік, який, попри свій вік, утікав абсолютно наодинці, не маючи з собою нічого, крім однієї палиці в руках, якою він переходив річку Йордан. Життя на чужині виявилося для Якова суворою школою. Його дядько Лаван зустрів родича не стільки з гостинністю, скільки з комерційним розрахунком, виявившись ще більшим хитруном, ніж сам Яків.
Загалом Яків провів у наймах у Лавана довгих 20 років, і весь цей час був сповнений важкої, виснажливої праці, коли вдень його палило сонце, а вночі дошкуляв мороз. Упродовж перших 7 років свого перебування в Харані Яків палко працював за молодшу дочку Лавана, Рахіль, яку щиро покохав із першого погляду. Ці роки пролетіли для нього як кілька днів завдяки силі його почуттів. Однак у вечір весілля Лаван вдався до підступного обману. Скориставшись темрявою, він підмінив наречену і ввів до намету Якова свою старшу дочку, Лію. На ранок Яків виявив обман, але Лаван виправдався місцевим звичаєм, згідно з яким не можна віддавати заміж молодшу дочку поперед старшої. Щоб отримати омріяну Рахіль, Яків був змушений погодитися на умови дядька і відробити за неї наступні 7 років. Саме в цей другий 7-річний період у нього народжується більшість дітей, які згодом стануть родоначальниками відомих колін Ізраїля. Останні 6 років із цих 20 Яків працював уже не за дружин, а за власну плату, за худобу. Вони уклали з Лаваном угоду, що вся народжена плямиста, строката та чорна худоба буде належати Якову. Попри те, що Лаван постійно намагався змінити умови договору, переписував правила та обманював свого зятя щонайменше 10 разів, Бог виявив особливе благословення до Якова. Завдяки Божому втручанню худоба Якова множилася неймовірними темпами, і під кінець свого перебування в Харані він перетворився на надзвичайно багатого патріарха, який мав безліч рабів, служниць, верблюдів, віслюків та овець. Між двома вогнями – повернення додому. Коли Якову виповнилося приблизно 97 років, загальна атмосфера в домі Лавана стала критичною та небезпечною. Сини Лавана почали відверто заздрити колосальному багатству Якова, звинувачуючи його в тому, що він забрав усе майно їхнього батька. Сам Лаван теж помітно змінив своє ставлення, і в його очах більше не було колишньої прихильності. У цей момент кризи сам Бог звертається до Якова з чітким наказом повернутися до краю своїх батьків, до своєї родини, і дає запевнення, що він буде з ним і допомагатиме йому. Яків вирішує тікати потайки, зібравши всю свою велику родину, дружин, дітей та незліченні стада худоби, поки Лаван був зайнятий стрижкою овець. Дізнавшись про втечу лише на 3-й день, Лаван зібрав своїх родичів і кинувся в погоню. Він наздогнав Якова на горі Галаад. Виникла жорстка суперечка, Лаван звинувачував Якова не лише в таємній втечі, а й у викраденні його домашніх божків, яких насправді без відома чоловіка вкрала Рахіль і надійно сховала під верблюжим сідлом. Зрештою, після довгих з'ясувань обставин і завдяки нічному попередженню від Бога не робити Якову жодного зла, чоловіки укладають мирну угоду, будують пам'ятний стовп із каміння, обіцяючи не переходити цю межу зі злими намірами, і остаточно розходяться. Лаван поцілував своїх дочок та онуків, благословив їх і повернувся додому, а Яків вирушив далі, назустріч своїй головній життєвій кризі. Попереду на Якова чекала земля Сеїр, де мешкав його ображений брат Ісав. Страх перед минулим знову ожив із новою силою. Бажаючи дізнатися про наміри брата і продемонструвати свою миролюбність, Яків відправляє попереду себе посланців із дуже покірними, навіть приниженими словами, називаючи себе слугою, а Ісава – своїм паном і володарем. Проте вісники повертаються з новиною, яка повалила Якова у справжній жах. Ісав уже йде назустріч, і з ним рухається загін із 400 озброєних чоловіків. Це свідчило про те, що стара образа нікуди не зникла. Ісав не взяв із собою кілька людей чи верблюдів для мирної зустрічі, він йшов із цілим військом, готовим до жорстокої розправи. Людська стратегія проти Божої допомоги. Опинившись у стані смертельного переляку та глибокої тривоги, Яків починає гарячково діяти, використовуючи суто людську мудрість та логіку. Він розробляє детальну стратегію захисту та підкупу, яка дуже нагадує поведінку багатьох із нас, коли ми стикаємося з серйозними життєвими труднощами. По-перше, він вдається до тактичного розподілу своїх сил. Яків ділить усіх своїх людей, а також волів, овець та верблюдів на 2 окремі табори. Його розрахунок був простий і прагматичний. Якщо Ісав нападе на один табір і повністю знищить його, то хоч другий табір матиме час зорієнтуватися, врятуватися втечею і залишитися в живих. По-друге, він організовує грандіозний план підкупу за допомогою розкішних дарів. Зі свого майна він відокремлює колосальну кількість худоби, яка мала стати подарунком для брата.
Він відраховує 200 кіз і 20 козлів, 200 овець і 20 баранів, 30 дійних верблюдиць із їхніми жереб'ятами, 40 корів і 10 биків, 20 ослиць і 10 ослів. Усю цю величезну масу тварин він ділить на окремі стада і передає в руки своїх слуг із суворим наказом рухатися попереду нього, тримаючи значну відстань між стадами. План Якова полягав у тому, щоб кожна нова хвиля цих багатих подарунків поступово пом'якшувала, задобрювала та розгладжувала гнівливе серце Ісава ще до того, як вони зустрінуться віч на віч. І лише після того, як усі людські плани були детально розписані, прораховані та запущені в дію, Яків згадує про Бога і звертається до нього в палкій молитві. Він згадує Божі обітниці, каже, що не вартий жодної милості та вірності, які Господь виявив до нього, адже він уходив за Йордан лише з палицею, а тепер повертається з 2 таборами. Він благає про порятунок від руки Ісава, бо щиро боїться, що той прийде і безжально вб'є його, матерів та дітей. Ми часто чинимо абсолютно так само. Спочатку задіюємо всі свої зв'язки, розробляємо плани, намагаємося вирішити кризу власними силами з мінімальними втратами, а потім приходимо до Бога і кажемо: «Господи, я зробив усе, що міг, а тепер ти підключись і благослови мою стратегію». Проте Божа допомога виглядає зовсім інакше. Ми очікуємо, що Бог просто знищить наших ворогів, уразить їх сліпотою чи накличе на них біду, але Господь часто обирає шлях внутрішньої трансформації. Кульмінація. Нічна боротьба в Пенуелі. Наблизившись до річки, Яків посеред ночі піднімається, бере обох своїх дружин, обох служниць та 11 своїх дітей і переправляє їх через брод потоку Ябок. Він перевів абсолютно все, що йому належало, а сам залишився на протилежному березі в повній самоті та нічній темряві. Саме ця ніч стала абсолютною кульмінацією всього його довгого маршруту від Лавана до Ісава, точкою неповернення, яка повністю змінила вектор їхніх родинних стосунків. Коли Яків залишився один, у темряві з'явився таємничий чоловік, який без жодних пояснень вступив із ним у запеклу фізичну боротьбу. Це не було видіння чи легка духовна молитва, це було виснажливе духовне та фізичне змагання, яке тривало довгі години аж до появи перших променів сонця. Бачачи, що Яків виявляє неймовірну наполегливість і не поступається, цей таємничий бійцівський супутник, який був самим Богом, ангелом Господнім, торкнувся суглоба стегна Якова. Від цього дотику м'яз стегна Якова миттєво пошкодився і вивихнувся, завдаючи йому нестерпного болю. Незважаючи на травму і фізичне безсилля, Яків виявив дивовижну духовну міцність. Коли незнайомець сказав: «Відпусти мене, бо вже сходить зоря», Яків міцно вхопився за нього і вигукнув слова, які визначили його подальшу долю: «Не відпущу тебе, поки не благословиш мене». Тоді таємничий борець запитав його ім'я. Почувши у відповідь «Яків», він проголосив, що віднині його ім'я більше не буде Яків, що означало «підступний обманщик» або «той, хто тримається за п'яту», а його ім'я буде Ізраїль, тобто «той, хто боровся з Богом і переміг, показавши себе сильним і серед людей». Яків просив назвати й ім'я свого співрозмовника, але той не відкрив його безпосередньо, натомість благословив Якова прямо там, на місці боротьби. Яків назвав це святе місце Пенуел, що перекладається як «обличчя Боже», адже він усвідомив, що бачив Бога обличчям до обличчя, і при цьому його грішна душа залишилася живою. Коли Яків залишав Пенуел, над ним засяяло яскраве сонце, символізуючи початок нового життя, хоча сам він тепер помітно шкутільгав через сильний біль у пошкодженому стегні. Фізично він став слабшим і вразливішим перед своїм братом-мисливцем, але духовно він став новою людиною, яка навчилася перемагати не підступністю, а повною довірою Богові. Надприродне примирення. Настав вирішальний момент зустрічі. Піднявши очі, Яків побачив, що Ісав уже зовсім близько, і з ним дійсно рухаються 400 чоловіків. Яків швидко розподілив дітей між Лією, Рахіллю та служницями, поставивши наодинці попереду служниці з їхніми дітьми, за ними Лію з її нащадками, а в самому кінці, у найбільшій безпеці, кохану Рахіль із маленьким Йосипом. Сам же Яків, попри свою кульгавість і небезпеку, сміливо вийшов уперед, захищаючи свою родину, і став перед усіма ними. Наближаючись до свого грізного брата, він 7 разів смиренно поклонився до самої землі, демонструючи глибоку повагу та визнання старшинства Ісава. І в цей момент сталося справжнє диво, яке доводить, що серця людей перебувають у руках Творця.
Ніякі матеріальні багатства, стратегічні розрахунки чи численні отари худоби, які Яків приготував у подарунок, не змогли б самі по собі розтопити запеклу 20-річну лють ображеного мисливця. Коли вони нарешті зблизилися, Ісав не вихопив зброю, він не почав зачитувати старі образи. Написано, що Ісав щосили побіг йому назустріч, гаряче обняв свого брата, впав йому на шию, почав міцно цілувати його, і вони обоє голосно заплакали. Цей емоційний і зворушливий момент показує, що вся та глибока ненависть, смертельна образа та зло, які розділяли братів протягом 2 десятиліть, миттєво випарувалися. Це сталося не завдяки людському підкупу, а тому, що Бог повністю перемінив, пом'якшив та розташував серце Ісава під час нічної боротьби Якова. 20 років вони жили в розлуці, плекаючи страхи та плани помсти, але зустрілися, і їхні серця виявилися відкритими для любові. Побачивши жінок та дітей, Ісав щиро запитав, хто це, на що Яків відповів: це діти, якими Бог милостиво обдарував твого слугу. Після цієї зустрічі вони не продовжили свій шлях разом. Ісав повернувся до своїх володінь у Сеїр, а Яків попрямував у інший бік, до Суккоту. Проте головне було досягнуто, вони розійшлися повністю примиреними. Психосоматика непрощення та новозавітний закон прощення. Ця дивовижна старозавітна історія залишена для нас як глибокий, фундаментальний урок. Ненависть та образи можуть жити в людському серці десятиліттями, отруюючи все навколо, якщо їх вчасно не забере і не прожене сам Господь. Людина, яка живе з непрощенням у душі, страждає насамперед сама, вона перебуває в постійному пригніченні, внутрішньому неспокої та духовному рабстві. У книзі приповістей написано, що веселе серце допомагає людині, як хороші ліки, а унілій, пригнічений дух буквально висушує кістки. Цей стан не обмежується лише духовною чи психологічною сферою. Постійна внутрішня образа, злість, небажання простити ближнього дуже швидко переключаються на фізичний стан нашого організму. Сьогодні навіть світська медицина визнає наявність психосоматики. Люди, які роками плекають у собі образи та відмовляються від примирення, починають набагато частіше і важче хворіти, оскільки стрес руйнує їхнє тіло зсередини. Саме тому Бог так наполегливо закликає нас до прощення. Він показав нам історію 2 колись непримиренних братів, де Ісав спочатку мав реальний намір вбити Якова, щоб продемонструвати, коли в життя втручається Божа благодать, настає справжній мир. Новий Завіт детально вчить нас цього закону. У Євангелії від Луки Ісус Христос проголошує чітке правило: «Прощайте, і прощено буде вам». Кожен із нас щиро хоче, щоб Бог прощав нам наші щоденні помилки, гріхи та недосконалості, але ми маємо чесно запитати себе, а чи прощаємо ми іншим людям їхні провини проти нас? Ми не можемо розраховувати на Боже милосердя, якщо самі закриваємо своє серце перед благаннями ближніх. Євангеліст Марк додає ще одну важливу деталь: коли ви стоїте на молитві і звертаєтеся до Небесного Отця, ви повинні прощати, якщо маєте щось проти будь-кого. Це необхідно для того, щоб і ваш Небесний Отець міг вільно простити вам ваші особисті провини. Образа на іншу людину стає глухою стіною, яка блокує наші стосунки з Творцем. Згадаймо також відому історію з Євангелія від Матвія, коли учень Петро підійшов до Ісуса Христа з конкретним запитанням: «Господи, скільки разів я повинен прощати своєму братові, який грішить проти мене? Чи достатньо буде до 7 разів?» За тогочасними релігійними законами прощення до 3 разів уже вважалося проявом високої праведності, тому Петро, пропонуючи цифру 7, вважав, що він називає неймовірно велику, практично максимальну кількість. Проте Ісус Христос відповів йому: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7». Ця цифра, 490 разів, не є математичним лімітом, після якого людина отримує офіційне право почати мститися чи тримати образу. Насправді це біблійний символ безкінечного, постійного прощення, яке має стати природним станом душі кожного віруючого. Якщо ми замислимося, то Бог прощає кожному з нас набагато більше, ніж 490 разів на день. Ми часто грішимо, якщо не відкритим ділом чи необачним словом, то своїми прихованими думками. Наші думки, якщо їх не контролювати, можуть бути дуже страшною, руйнівною річчю, проте Бог виявляє до нас безмежне терпіння та милість. Господь закликає нас: «Прощайте, щоб і я міг з повною справедливістю прощати вас». Тому нехай Господь рясно благословить кожного з нас.
Якщо у вашому серці сьогодні живе давня образа на когось із близьких, якщо ви тримаєте біль через несправедливість у родині чи конфлікти з друзями, знайдіть у собі сили відпустити це і простити, тому що сам Господь першим виявив милість і повністю простив нас. Амінь.